фінансових проєкт програми підтримки дітей, батьків, яких учасники антитерористичної операції. Знаємо, яка причина цього, знаємо, яка ситуація на сході України, знаємо, як багато наших земляків, діти, яких навчаються в наших навчальних закладах, відвідують ці заклади, і є така потреба на звернення саме цих сімей звільнити від оплати за надання гарячих обідів учнів, батьки, які є учасниками АТО, і дітей, які відвідують дошкільні заклади із цих сімей. Справа в тому, що така категорія дітей законодавства